Ну и, собственно, о том, в чем подозревают Саакашвили, какие пленки есть у Генпрокуратуры и что на записях. Обо всем этом предметно говорил генпрокурор в парламенте. Он приехал на вечернее заседание. Доводы Юрия Луценко нардепы слушали внимательно, как никогда, как отреагировали на услышанное и увиденное. Любовь Кукла расскажет. Ждали до вечера. Генпрокурор приехал в парламент с видео, на котором дают деньги, якобы для проведения протестных акций, и аудиозаписями с разговорами бывшего губернатора и скандального олигарха Сергея Курченко. По словам Луценко, Саакашвили получил от Курченко на проведение своих акций $500 000 с целью захватить власть в Украине. И в итоге заявил, дает Саакашвили ровно сутки, чтобы сдаться. Через 24 часа вся правоохранительная система Украины зробить все необхідне, щоб апатрид Михаил Саакашвили, який очевидно пов'язаний фінансовими оборудками з олігархами, в тому числі з Москви, постав перед слідчим для пред'явлення підозри, а потім перед судом, де прокуратура буде клопотати йому домашній арешт. Вважаю, що прихід завтра з 9:00 до слідчого Служби безпеки України на вулиці Воровській особисто Михаила Саакашвили позбавить країну, яку на словах так любить, від зайвих потрясінь. Правда, нардепи не только слушали, но и спрашивали. В первую очередь про доказательную базу. Я не знаю, чи те, що сьогодні показав нам генеральний прокурор, є правдою чи брехнею. Це має сказати суд. Шановний пане Березюк, я завжди закликав судити не по словам, а по діям. У мене в руках розписка на отримання 25 тисяч гривень учасників акції. У мене в руках посадочні документи для підвозу партійних активістів, в тому числі вашої організації. И я точно знаю, что это гроши Януковича. Более того, нардепы вспомнили выведенные предыдущей властью деньги из страны, а также уголовные дела против окружения беглого Януковича. Все гроши зникли. Вещдоки. Миллионы гривень. Де було підписано, звідки брали, з яких комунальних підприємств, кому роздавали, тим губернаторам, мерам і всім іншим. Ми тут дивились немало відео. У мене питання одне. Коли ви повторно звернетесь в Інтерпол для того, щоб ці особи знову були в розшуку? Я дуже дякую, що ви зараз принаймні не повторили неправдиву інформацію, яку ви розповсюджили, про те, що з розшуку знятий сам Анісімов. Це неправда, він не знятий. Дякую, що ви цього разу були точнішими. Хочу вам повідомити вкотре, і ви це добре чули вже не раз від мене особисто, про те, що, на жаль, нове керівництво Інтерполу використовує відповідну статтю про імовірні політичні підстави для того, щоб не виставляти червоні картки розшуку на багатьох колишніх високопосадовців України. Уже после вечернего заседания парламента стало известно, что Генпрокуратура попросила нацполицию объявить в розыск Михаила Саакашвили. Соответствующее постановление уже передали. Такое решение в Генпрокуратуре объяснили тем, что Саакашвили уже сбежал из-под стражи во время его транспортировки на допрос в СБУ. Любовь Кукла, подробности, телеканал Интер.